Вітаємо вас на інформаційному порталі zolochiv.net у програмі «Новини за тиждень» від 17 вересня. Сьогодні дивіться про таке. Внаслідок ДТП у Золочівському районі загинув 17-річний юнак. Замок палацу по Морянах обіцяють вивезти з аварійного стану. Історик Володимир Сивак написав книгу «Історія єврейської громади Золочева». Золочев'яни взяли участь у 30-й спартакіаді Львівщини для осіб з інвалідністю. Депутати на Золочівщині сплатять штрафи за корупцію. У Золочівському районі перевернувся вантажний автомобіль. У листопаді обіцяють завершити облаштування обочин на дорозі Львів-Тернопіль. Триває дискусія, чи потрібно перейменувати Золочівську школу номер 1 імені Степана Тудора. Відбулося засідання громадської ради при Золочівській РДА. І знову жахливе ДТП у Золочівському районі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув водій мотоцикла 17-річний юнак. Працівники Золочівського відділу поліції розпочали досудове розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася 10 вересня близько 4 години 15 хвилин на автодорозі Якторів-Глиняни Золочівського району Львівської області. Як попередньо встановили правоохоронці, 17-річний житель Бузького району, керуючи мотоциклом Ява-350, не впорався з керуванням, внаслідок чого з'їхав з дороги на узбіччя, де перекинувся та отримав тілесні ушкодження, внаслідок яких загинув на місці події. Призначено експертизи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Проводиться досудове розслідування. Про це Золочів.нет повідомили у поліції. З метою невідкладної реставрації напівзруйнованого замку палацу 15-17 століття у селі міського типу Поморяни Золочівського району пам'ятки архітектури національного значення у програмі «Охорона і збереження культурної спадщини Львівської області» на 2016-2018 роки. Заплановані заходи для його порятунку. Про це Золочів.нет повідомили у Львівській облдержадміністрації. Відтак, за рахунок коштів обласного бюджету ще у 2016 році розпочали першочергові протиаварійні роботи, які продовжуються і цього року. Також за кошти обласного бюджету виготовили проектно-кошторисну документацію, згідно якої для виведення з аварійного стану замку необхідно близько 11 мільйонів гривень. 8 серпня Департамент архітектури та розвитку містобудування Львівської облдержадміністрації оголосив тендер на виконання першочергових аварійно-відновлювальних робіт – пам'ятки на суму 10 мільйонів 360 тисяч гривень. Відтак, 29 серпня відбувся тендерний аукціон, з переможцем якого Центрокомплекс у середу 13 вересня підписали договір на суму 8 мільйонів 429 тисяч гривень. Зазначимо, що підрядник Центрокомплекс у цьому році за кошти обласного бюджету, зокрема 800 тисяч гривень, виконає першочергові роботи, передбачені проектно-кошторисною документацією. Відтак, укріпить фасади, несучі стіни та віконні прорізи. Враховуючи, що сьогодні у найбільш аварійному стані є дах замку, Львівська ОДА підготувала і скерувала листи до народних депутатів України, Кабінету міністрів і Верховної Ради з проханням підтримати звернення щодо виділення фінансування з державного бюджету, а саме надання 3 мільйони гривень для виконання першочергових аварійно-відновлювальних робіт у 2017 році з метою запобігання його повній та незворотній втраті. Зазначимо, що замок палац востаннє реставрували у 1978 році. На сьогоднішній день збереглися два двоповерхові крила замку – східне із круглою вежею та південне з галереєю, йдеться у повідомленні прес-служби облдержадміністрації. Як вже ми повідомляли раніше, питання порятунку замку лобіюють громадські активісти – нардеп Тарас Батенко, депутат районної ради Василь Ляшовський та інші. Історик Володимир Сивак написав книгу «Історія єврейської громади Золочева». У інтерв'ю із автором говорили про те, коли почали поселятися євреї у Золочеві, як вони жили, працювали, навчалися. Бесіда була про людей, що народилися у Золочеві та прославили своєю працею наше місто. Також Володимир Сивак розповів про ті страшні часи, коли на теренах Золочівщини було знищено понад 14 тисяч євреїв. Історія нашого міста на протязі століть неможливо. Неможливо без історії єврейської громади. Тому що з Золочева вийшли видатні люди, знані на весь світ, і єврейський кагал, зокрема, брав активну участь і у освітянській роботі, і в громадському житті, ну і, звичайно, в економічному житті. Артур Феллінг, який народився у Золочеві в 1899 році, став у США знаменитим фотографом, який співпрацював із відомими газетами і журналами, а також із Голлівуду. Перші євреї поселилися в Золочеві ще у середині
15 століття. Перші євреї з Золочів прибули зі Львова. Це був Ізраїль Бен та Юхно Нагвадзян, які орендували Золочеві ставки. Ставки ці займали велику площу від мосту Зарічанського і до Бенова, і до Городилова. Найжахливіші часи для єврейського народу – це, звичайно, часи Холокосту, часи Другої світової війни. Як це прислідковується у вашій книзі? З початком Другої світової війни для євреїв почалося справжнє пекло. Німецько-фашистські війська війшли в Золочів 1 липня, а 3-4 липня у місті було влаштовано погром єврейської громади, де загинуло кількасот іудеїв. Звичайно, цей погром був спровокований німцями, нацистами. І замок має страшну криваву історію наш. І хотілося б сказати і про те, що Золочівське гетто було одно із найбільших гетто районного масштабу. Воно тягнулося від вулиці зараз теперішньої Степана Бандери, колишньої вулиці Ягеллонського, і до пошти. Депутати на Львівщині сплатять понад 4 тисячі гривень штрафу за корупцію. Про це Золочів.нет повідомили у прокуратурі Львівської області. 4 депутатів з Лучівської та Миколаївської міських рад та 1 депутата Білокам'янської сільради районними судами визнано винними за адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією. Як встановила Золочівська місцева прокуратура, народні обранці без поважних на те причин не своєчасно подали декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави та місцевого самоврядування на офіційному веб-сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. Миколаївським та Золочівським районними судами цих осіб визнано винними у вчиненні адміністративного правопорушення, порушення вимог фінансового контролю. За наслідками судового розгляду правопорушникам доведеться сплатити понад 4 тисячі гривень штрафу, інформує прес-служба прокуратури Львівської області. 12-13 вересня відбулася 30-та ювілейна спартакіада для людей з обмеженими можливостями. Від Золочівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів було представлено команду вихованців, так і тих, хто вже пройшов курс соціальної реабілітації. Команда переможців складається із 6 учасників. У 10 видах спорту наші спортсмени в загальній кількості здобули 8 медалей. У турнірній таблиці серед 21 команди ми зайняли 8 місце. Це неабиякий успіх наших спортсменів. Також брали участь у такому важкому виді спорту, як стрільба з лука, яку було введено у спартакіаду лише 2 роки тому. Учасниця нашої команди здобула 3-те призове місце. Мої діти, щоб ви знали, на протязі цілого року, від 1 січня виступають в всіх обласних змаганнях. У мене є маса перших місць в області, це по легкій атлетиці, по плаванню, боча. А в того року навіть мої діти їздили, 2 чоловіка були в збірні Львівщини, які їздили на чемпіонат України. Я теж їздив. І одна дитина в мене взяла 4 місце, в парі в мене було 12 місце, це з одним хлопчиком зі Львова, і моя наша з Азулів, Соломійка. І Соломійка в індивідуальному 16 місце. Це був наш такий дебют. Були наймолодші вони в Україні. І є перспектива, що діти доростуть до паралімпійських ігрів. У Золочівському районі на автодорозі Львів-Тернопіль перевернувся вантажний автомобіль. 11 вересня 2017 року близько 17-ї години на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Червоне сталася дорожньо-транспортна пригода, наслідок якої перевернувся вантажний автомобіль. Водій автомобіля, на щастя, живий, здоровий. Золочів.нет звернулися у службу автомобільних доріг у Львівській області щодо облаштування обочин на дорозі Львів-Тернопіль та термінів їх виконання. Нам повідомили, що роботи по облаштуванню узбіч проводяться згідно кошторисної документації, а саме – планування в ґрунтах другої групи автогрейдером.
Влаштування місцевого природного насипового ґрунта середньою товщиною 10 см. Укріплення узбіч відходами від фрезерування в два рази загальною товщиною 12 см. Також повідомили, роботи по укріпленню узбіч будуть завершені у листопаді поточного року. На сьогоднішній день роботи проводяться по укріпленню узбіч, роботи не завершені. Йдеться у відповіді служби автомобільних доріг у Львівській області на наш запит. Нагадаємо, що триває ремонт дороги Львів-Тернопіль. До слова, у соцмережах водії скаржилися, що через м'які обочини можна легко перевернутися. У Золочеві дискутують про те, чи потрібно перейменувати Золочівську загальноосвітню школу номер 1, що носить ім'я Степана Тудора. Скажи, будь ласка, як на твою думку, чи потрібно перейменовувати нашу школу? Так, потрібно, тому що Степан Тудор, він був комуністичним письменником і боровся проти церкви. Перейменувати нашу школу на якогось щирого українського патріота давно вже треба було це зробити. Наприклад, як Романа Заводовича чи будь-кого іншого. Я вважаю, що це питання треба винести на батьківські збори, педагогічну раду, прислухатися до думки старших учнів і ініціювати групу, яка би враховувала чи дослідила думку вчителів, батьків і учнів, і з пропозицією вийти на районну раду. Це питання давно вже перезріло. Перейменовувати школу потрібно, це обов'язково. Тому що навіть в рамках тої декомунізації, оскільки все проводиться в такому напрямку, що люди, які були пов'язані з комуністичним минулим, зараз їхні імена знімають, то, звичайно, перейменувати школу потрібно. Але моя точка зору, що це далеко не обов'язково повинен бути Роман Заводович. По одній простій причині. Ми з вами сьогодні десь захоплюємося тим, що з великою повагою ставимося до людей, які емігрували в знак протесту проти комуністичного минулого. Але це не означає, що люди, які залишилися жити в Україні, що вони менші патріоти, ніж ті, які емігрували. Я повинен сказати, що в 2006 році у нас були збори трудового колективу, педагогічна рада, на якій вирішувалося питання. І було дві кандидатури. Це Роман Заводович, колишній вчитель, автор дитячих підручників і книжок для молоді, і Микола Дубас, який у 1946 році з екзамена на атестат зрілості був арештований органами НКВД за підпільну діяльність. Він був головою підпільної юнацької організації «Наша зміна». Я вважаю, що було б добре, щоб коли б наша школа носила ім'я Миколи Дубаса. Але це буде питання вирішуватися на зборах трудового колективу і на педагогічній раді. 15 вересня у сесійній залі районної ради відбулося чергове засідання громадської ради при Золочівській райдержадміністрації. Члени ради обговорювали ряд питань. Особливу увагу звернули на питаннях спалювання сухої рослинності та вивіз львівського сміття. По першому питанні прийняття рішення щодо вивезення львівського сміття. Рішення ми вже тут приймали. Давайте порадимося, може хтось щось може сказати, що нам далі робити, до кого звертатися, яким чином поступати, коли на наші письмові, усні звернення через засоби масової інформації відповіді немає. По крайній мірі, в мене інформації такої немає. Сміття везуть далі. Золочівнет знімає, висвітлює, я виїжджав на місце. Я не знаю, як з тим боротися. Коли влада районна знає, міська знає, сільська знає, і люди всі знають, що возять. Прошу. Правоохоронні органи знають. Хто за те, щоб звернутися до депутатів міської, районної, обласної ради по прізвищах і Верховної Ради Батенка? Прошу. То нічого. Зараз понадпово. Про щодо незаконного вивезення сміття на Ілоховицьке сміттєзвалище. Одноголосно. Сьогодні на засідання запрошувалися. Я не запрошував, я не можу озвучити прізвище, але в приймальні міської ради не відповідали на запрошення, так сказала Ірина Лукаш. А Тютін заявив, що готовий буде через тиждень зустрітися і поговорити. Тобто буде назначено. Нідільський зайнятий,
На попередньому засіданні від держадміністрації хтось був, бо мене не було? Були. Були, так? Були два представника. Були два представника. Хто за те, щоб 3 жовтня о 12 годині винести перше питання, і до нього вже було готове звернення до відправи? Всі. Одноголосно. Слава Богу, що після жнив стерню не так палили. Я не зустрічав, щоб дуже палили стерню, по крайній мірі. Палили, але дуже мало. Щось подіяло. Щось на них подіяло. А от на людей спалювання картоплиння не діє ніяк. Кажуть, що кругом Золочева тут такий смог стоїть від того картоплиння. Отут городи мають. У нас в церкві священники постійно екологічну просвіту проводять. Ми в школі з дітьми проводимо. Постійно. І пам'ятки, і рейди, акції. Ну, поки ми не діб'ємося до свідомості кожного господаря. Ну, кажіть, що ще можна зробити? Пожежники. Що ще можна зробити, щоб застерегти людей не палити цього? Послухайте, я вже другий раз висвітлюю свою думку. Ми колись ходили до Нідзельського, і я казав, чому в сільських радах чи в міській раді не прийняти на час отого, не найняти, заправити соляркою 60 літрів солярки, щоб їздила машина і збирала. І вивозити на силосні ями, нехай з нього буде компост. Не буде спалення і буде. А перед цим знову представники громади села Ялиховичі зафіксували факт перевезення львівського сміття. Люди зробили в чергову заяву. Так, шановні мешканці міста Золочева, прилеглих сіл, продовжується надалі вивіз львівського сміття. І попри всі звернення громади до голови адміністрації, до всіх чинів влади, ніхто на нас не звертає уваги і ніхто нас не хоче послухати. От такі в нас справи. Продовжується далі. Кожен день далі продовжується вивіз львівського сміття. І просто які приймати дії. До кого дзвонити, з ким балакати, до кого звертатися, ми взагалі не знаємо. Що робити далі, також ми не знаємо. Але міри ми будемо приймати обов'язково якісь. Ми просто так то все не залишимо. Як нас влада не може нас почути, і наших мешканців з Лучівщини, не тільки з Ізовичева і прилеглих, але й інші райони, вам також забороняє то все. Ну, треба, значить, тоді збиратися і нормально пікапірувати нашу держадміністрацію, навіть і міську раду, я думаю, що там Ігор Михайлович приклав багато зусиль до того, щоб воно сюди приїжджало і буде, певно, що воно приїжджає. Значить, треба робити трошки інакше. Значить, треба збиратися, їх блокувати. Не хочуть вони тут допомогти, значить, не будуть ходити вони на роботу. Як вони там просто живуть, крісла дурно. Каже, нас просто люди добрі, нас просто тупо засипають сміттям. Треба їх засипати. Зверніть просто на то увагу, тому що якщо ви не звернете сміття, то на то увагу, то буде дуже великі проблеми будемо мати. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.